Ну, чи б я вже зліг би. Всі мої тут будуть лежати, куми всі. У нас село дружнє, у мене 17 кумів. Онучата, все. Як тепер? І куми, і брати двоюрі. Всі лягли, а тут саме рідніші будуть лежати. Доня, зяті, свати, без сватом. Ну, за такого ми виросли, по-сусідськи наші діти одружилися. Всі свої. І нема. Півтелефона треба тепер виписувати, вичеркувати. Бо на той же світ не дозволюся.